Ще давні римляни закликали лікарів навчитися допомагати собі самим, щоб далі допомагати людям. Дійсно, якщо у людини захворювання чи то тривожний стан, вона йде за допомогою до лікаря. Але ж лікар така ж людина зі своїми проблемами, хворобами та тривогами. Тому головна мета тренінгу була саме в посиленні психологічної стійкості майбутніх лікарів. Бо це таке, знаєте, базове розуміння того, що з нами відбувається. І це, як ця відома фраза, «свідомлен, значить вооружен». Тобто, коли ми більше розуміємо, що з нами відбувається, ми більше можемо на це впливати і якось це контролювати, менеджерити. Взагалі, навіть якщо прибрати наш стан вторгнення і війни, то це базова інформація, яку я вважаю важливо просто в школі давати дітям. Під час тренінгу була надана цікава і корисна інформація щодо надання психологічної допомоги пацієнтам. А також студенти та викладачі університету могли засвоїти психологічні вправи, які допомагають вгамувати тривогу, злість, стабілізувати стан, зняти емоційну напругу, дати вихід негативним емоціям та навчитися перетворювати їх на позитивні. Розслабитися та заспокоїтися. Наприклад, коли ми втомлені, то кожен стрес б'є по нас сильніше. Це замкнене коло можна розірвати застосуванням цікавої вправи «тропічний дощик». Її корисно робити в колі друзів чи в аудиторії. Саме така легка вправа допомагає перезавантажити мозок. Якщо немає можливості встати і повноцінно зробити всю вправу, можна обмежити її до обіймів метелика. Скрестивши руки на грудях, треба досить інтенсивно похлопати себе по плечах. У момент перехресних оплесків відбувається перезавантаження півкуль нашого мозку, а наша пропускна здатність переживати стрес збільшується. Я дізналась, як допомогти людині у стресовій ситуації. Практика з диханням, от нам розказувала, як дощ, як це все зробити, уявити дощ. Ну, так, дуже допомогло. Буду його використовувати. В першу чергу лікар – це професія дуже комунікабельна. Він завжди спілкується з пацієнтами, він завжди спілкується, в тому числі, з тяжко хворими пацієнтами. І такі тренінги потрібні для лікарів, тим більше для дуже освічених лікарів, щоб мати можливість грамотно та правильно доводити свої якісь думки, мислі, якісь своє бачення ситуації для пацієнта, можливо, з якоїсь сторони його заспокоювати, давати йому якусь об'єктивну оцінку ситуації. На щас дуже багато стресу, в першу чергу, і не всі вміють працювати з цим і допомагати іншим людям. Треба, щоб вміли взагалі всі люди. Там не тільки медичні працівники, а, наприклад, працівники якихось загальних місць загального користування, в кафе і так далі, щоб людина, яка прийшла не тільки через війну, а просто могла якби отримати якусь хоча б вислухати. Треба розвивати себе, свої навички. Також долати стрес, бо ця робота достатньо стресова. Звичайно, що у курсах психології, психіатрії та реабілітації студенти будуть більш докладно вивчати теми подолання стресу та виховання психологічної стійкості. Але ось такі неформальні тренінги дозволяють студентам з перших років навчання в університеті опановувати важливі й корисні техніки першої психологічної допомоги собі та своїм рідним і близьким.